Серби знову протестують і вимагають зміни влади. В Белграді вони вже в 10-те вийшли на вулиці, аби висловити невдоволення роботою уряду. З різними оцінками на вулицях сербської столиці нарахували від 6 до 10 тисяч. Вони звинувачують президента Олександра Вучича в корупції, обурені політикою правлячої сербської прогресивної партії. Люди переконують, від насилля як способу керівництва країною потрібно відмовлятись. Зуважу, протести тривають в Сербії вже 2 місяці. Експерти кажуть, що влада країни все більше усвідомлює невідворотність змін. Відомо, що президент Вучич запропонував провести в країні позачергові вибори в спробі підтвердити легітимність влади. Але представники опозиції не вважають це виходом і наполягають створити перехідний уряд, що, на їхню думку, забезпечить більш демократичний характер виборів.